Сьогодні зробимо яскравий браслет з бісеру та намистин. Він класно виглядає на сонці і точно доповнить будь-який образ. Це покроковий туторіал, усе просто, без зайвого. Нам знадобиться бісер розміру 11, золотий і пастельний, намистини 4х4 мм, волосінь, застібка типу карабін і ланцюжок. Відрізаємо 150 см волосіні, нанизуємо 6 золотих бісерин і опускаємо донизу. Потім проходимо тим же кінцем у застібку. Додаємо ще одну золоту бісеринку і проходимо другим кінцем назустріч. Починаємо з першої комбінації. На правий кінець 3 золоті, 1 пастельна, ще 3 золоті. На лівий золота, намистина, золота, намистина, золота. Додаємо 1 золоту бісеринку і проходимо через неї другим кінцем. Далі чергуємо сторони. Тепер на правий кінець золота, намистина, золота, намистина, золота. А на лівий 3 золоті, 1 пастельна, ще 3 золоті. Наприкінці золота бісеринка і проходимо другим кінцем навхрест. Ці два набори чергуємо між собою, поки не отримаємо потрібну довжину браслета. Коли доходимо до потрібної довжини, у мене виходить 12 елементів. Це майже 13 см без застібки. Додаємо другу частину застібки. На лівий кінець набираємо 6 золотих бісерин. Потім проходимо в отвір ланцюжка. І цим же кінцем у найближчу золоту бісеринку у зворотньому напрямку. Для надійності проходимо ще одне коло через усі 7 бісерин. Тепер працюємо в зворотньому напрямку. Будемо додавати ромашки. Почнемо з того, що правий кінець проводимо через намистини з бісером. А лівий через 3 золоті бісеринки. І виводимо нитку з пастельної бісеринки по центру.
Набираємо 5 пастельних. Проходимо назустріч. Утворюємо пелюстки. Тепер одна золота. Опускаємо вниз. Це буде серединка. Проходимо в третю пастельну справа. Потім у золоту вниз. І ще раз у пастельну вниз. Завершуємо коло, проходячи через 4 золоті. Обидва кінці в одній бісеринці. Повторюємо ті ж дії, тільки цього разу намистини з лівого боку. Тому лівим кінцем проходимо через золота бісеринка, намистина, золота, намистина і ще 2 золоті. Правим кінцем тільки через 3 золоті бісеринки і 1 пастельну. Набираємо 5 пастельних бісерин і проходимо другим кінцем назустріч. Далі набираємо 1 золоту, це буде серединка ромашки. Опускаємо її вниз. Проходимо у третю з 5 пастельних. Потім у золоту бісеринку. І далі вниз у наступну пастельну. Завершуємо, проходячи через 4 золоті бісеринки. Таким чином обидві нитки знову виходять з однієї бісеринки. Повторюємо ці кроки до самого кінця, чергуючи ромашки та намистини.
залежно від того, з якого боку в нас намистина. Після останньої ромашки проходимо ще 4 золоті бісеринки. Тим кінцем, де були намистини, проходимо через усі намистини та ще 2 фінальні золоті бісеринки. Потім через 6 бісерин біля застібки, щоб зміцнити місце кріплення. Таким чином обидва кінці виходять назустріч. Цілком нормально, якщо один кінець нитки тепер значно коротший. Ним ми просто проходили скрізь намистини, а іншим формували ромашки. Зав'язуємо 2-3 міцних вузлики. А зайве обрізаємо. Браслет готовий. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Якщо сподобалось, ставте лайк, напишіть у коментарях, що б хотіли сплести наступне. І не забувайте, далі буде ще більше краси.